Всім привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі Бабасіки. Сьогодні буде чергова розпаковочка великої коробки із різними лизунами, антистресами та іншими цікавими дитячими іграшками. Отож, розпочинаємо. Ось дивіться, які мають бути павуки цікаві. Дивіться, там всередині черв'яки повзають. Ось. Бачите, які черв'яки білі. Так, дивимось далі. Ось це такі в нас. О! ММДМС. Це лизуни ММДМСи. Перламутрові причому. Продовжуємо нашу розпаковочку. Стоїм, наприклад, отаку свинку Пепу. Вау, щось таке. Це що, які класні кольори. Рожеві, такі фіолетові. А, і це з орбізами. Антистрес. Свинка Пепа з орбізами. Дивіться, як вони класно вилазять звідси. Вау. Піу. Ось такі наші свинки Пепи. Ось, вау, це подібні до свинок Пепа, такі жабки, страшненькі жабки, які в них лапки, і теж у них вилазять орбізи. Такі є рожеві, червоні, помаранчеві і жовті. Продовжуємо розпаковувати нашу мегакоробку. Вау. А тут у нас такі лизуни величезні в вигляді мордочок звірят різних. В основному такі ведмедики. Круто. Бачите, який лизун. Пішли далі. Ось це. О, тут у нас антистреси класичні, сітка. Я роблю це так, нагадаю. Наступна наша коробочка, яку ми звідси дістанемо, буде отакою. О, це в нас такі павуки антистреси. Теж подібні з тими, які в вигляді павуків. Такі у нас павучки з орбізами. А тут дивіться ось, такі в нас лизуни класичні в вигляді різних фруктів. Дві коробочки таких великих. Пішли далі. Опа, точно ракети. Це, друзі, це такі лизуни ракети. Ось такі вони. Це лизун двох кольорів. Верх один, внизу інший. Такі ракетки прикольні. Дивіться, які в нас шикарні є. Які шикарні в нас є звірята, такі лизуни в вигляді звірят маленькі. Клас. Такі як ото великі, тільки це маленькі. Ближче до нового року, дивіться, які штуки класні з'явилися. Такі часнички-бомбочки. Ось такі. Ось такі, дивіться, друзі. Чеснички, їх кидати на тверду поверхню, і вони вибухають, так, пш, стріляють. Подивимося, що тут у нас ще є. Такі у нас смарні лизуни. Так, це хід сезону. Такі хмарні лизуни. Подивіться, які в них тут хмарки всередині. Ось дивіться, який рожевий. А також, дивіться, ще є отакі лизуни. Мега лизуни, величезні. Лизуни з блискітками. Отакі вони гарні і величезні, просто гігантські коробочки. Так. Це
які вони величезні з блискітками. Небагато вже залишилось коробочок, які ми ще не подивилися. Так, давайте глянемо ось цю таку яскраву. Вау, тут у нас M&M's-и лизуни великі, якби гігантські. Що ми дивилися, були середнього розміру, а це такі прям досить великого розміру. Теж перламутрові всередині лизуни. Ось такий він лизунчик. Що у нас в цій коробочці? Так, а тут у нас антистреси в вигляді рибок. Так, антистрес в вигляді рибок з орбізами. Ось така рибка. Не видно. Так, пішли далі. Це у нас легкий пластилін, який всі добре відомий. Ось такий він. Легкий пластилін. Друзі, на сам кінець отакі ще у нас є попсокети. Якщо знаєте, що таке попсокети, ставте лайк цьому відео. Пишіть в коментарях, чи вам сподобались вони. Ось дивіться, отакі вони у нас з тримачами спеціальними. Попсокети. Що ж, друзі, якщо вам сподобалася ця розпаковочка, обов'язково ставте лайк. А головне, підписуйтесь на наш канал Бабасіки і побачите ще не одну таку розпаковку, як лизунів та антистресів, також інших солодощів, які ми постійно розпаковуємо. Тож обов'язково підписуйтесь на канал Бабасіки, коментуйте і до нових зустрічей!